Це і закон про мову, це і так звані харківські угоди, це і той же самий податковий пенсійний кодекс, закон про референдум. Тобто всі ці закони не фактично не прийняті. Безумовно, закон вважається прийнятим, коли за нього голосують конкретні народні депутати, ні картки народних депутатів, ні, знаєте, якісь міфічні люди, які не можуть бути присутні одночасно в парламенті і десь відпочивати за кордоном, як це було достатньо часто в минулому парламенті. А коли самі депутати беруть на себе відповідальність, такого не було.